Співдорожність наук, архітектура, економіка, право. Всеукраїнський науковий симпозіум зібрав студентів зі всієї України. В Івано-Франківськ завітали делегації з Києва, Одеси, Дніпропетровська, Миколаєва, Львова і Тернополя. В рамках симпозіуму – три тематичні конференції. Близько 80 студеїв обговорили соціальні та гуманітарні питання. Зокрема, уникнення фінансових махінацій, побутове облаштування житла та створення комфортних умов прожитку. Студентка Чорноморського державного університету Валерія Кутюхіна на симпозіумі представила власні дослідження щодо доцільності відновлення смертної кари. Доповідь дівчина готувала упродовж всього року. Каже, ця проблематика надзвичайно актуальна, оскільки існує підвищена криміногенна небезпека. Для нас це є буквально таким болючим питанням. Ми проводили соціологічні питання, опитування, де люди висловили свої міркування про смертну кару, чи треба її відновити. 38% сказали, що так, потрібно, 54% сказали, що ні, і 8% сказали, що не знаємо або байдуже.